Вітаємо на Суспільному. Я Поділля. У проєкті «Сьогодні головне». Мене звати Олена Кименяш. Ольга Рибак перекладає на жестову мову. Несподівані рухи й емоції можна побачити подекуди у хмельницьких бомбосховищах, а ще у театрі «Ляльок», можливо, ще десь. Це будемо зараз з'ясовувати. Словом, там, де свої психофізичні тренінги проводить Володимир Павловський, він режисер Хмельницького центру національного виховання учнівської молоді. А через сюжет нашої колеги Наталки Паляниці ми зазирнемо на один із тренінгів, відтак поспілкуємось із майстром. А є поза Кучера, бачили, як дядько на возі їде в селі? Він дрімає, коняка теж отак дрімає, плететься, він так от поклали руки на лікті. Поза їздового допомагає людині розслабити тіло та добряче відпочити, розповідає режисер Володимир Павловський. Вона одна із прав психофізичного тренінгу, який майстер проводить під час повітряної тривоги в одному з хмельницьких бомбосховищ. Серед присутніх – усі, хто сховався в укритті від можливої загрози – містяни, волонтери, внутрішні переселенці. Волонтерка Діана розповідає, зазвичай під час повітряної тривоги у бомбосховищі усі сидять в телефонах і рідко розмовляють між собою. А цей тренінг знімає напругу та зближує людей. Тренінг відволікає від подій в країні, від війни. Тобто я завжди в новинах, я знаю всі ці події, воно актуальне. І завжди я стараюся не дивитись фото, відео, бо це дуже сильно зачіпає і одразу дуже емоційно тригерить. І виходить, що кожен день треба якось розслаблятися. І от такі тренінги, вони допомагають відволіктись і тримати себе якби в порядку емоційному. М'язи не люблять зажиму, затиску. Це ригідні зони. Тоді не проходить кров і не обезпечується організм вегетативною енергією. Всі ми маємо розслаблятися. Для Сергія подібний тренінг у бомбосховищі став великою несподіванкою. Каже, це було вперше. Взагалі мені важко, тому що інтроверт. З незнайомою людиною поговорити просто. Це для мене такий мені стрес. Я під час тренінгу пішов з кожним знайомитись, налагодити якусь комунікацію. Ну, це цікаво насправді. Дивіться, спробувати щось нове. Слава Україні! Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вітаю, пане Володимире. Доброго дня. А можна одразу про ті ригідні зони і вегетативну енергію, на яких ви так акцентували увагу у бомбосховищі? Ну, по-перше, я не психолог і не лікар, але коли виникала потреба в таких психофізичних тренінгах, в тих театральних вишах, які я викладав, яких це КНУКІМ і університет театральний імені Карпенка Каро, то мені просто було цікаво розібратися в ці якби соматичні структури тілесні, що воно дає, ці тренінги. Я зрозумів, що вони дуже схожі з тими механізмами, які, ну, методиками, які впроваджують ця наука, психосоматика, психофізіологія і так далі. Ну, це навіть проблема не акторських затисків, а здоров'я людини, тому що, ну, ми знаємо про холестеринові бляшки, коли вони виникають, там кров не проходить. А це те саме, тільки в соматичній структурі, в тілі. Там застрягають ці всі потоки крові, і потім там виникають певні болячки, і не завжди доброякісні. Це десь через 10-20 років, чому вони виникають? Від страху, коли дитина стискується, і в неї зразу тіло атакує від цієї страху. Школа дуже багато дає негативному, коли всім одинаковим бути, якась ще вчительки такі. Це проблема, і найбільша проблема – це сьогоднішніх вимушених переселенців, тому що ті атаки, стреси від бомбардувань, від пережитих емоцій, від біди оцієї, яка прийшла в нашу Україну, вони теж надзвичайно затиснуті, і діти, і батьки. І працювати в ментальній сфері, вербальній, тобто подумайте про щось. Я проти цього, тому що грузити їх не можна. Оскільки вся інформація знаходиться у м'язах наших, вона зразу йде до підсвідомості, більш ефективна, коли я працюю з тілом, знаходжу ті всі блоки. Потім фантазії, якісь етюди ми робимо, якісь вправи на уяву і так далі.
І це сприяє їх якомусь оздоровленню. От ви вже розповіли, що пропрацьовували ці вправи із акторами. А як ви взагалі з'явилась ідея саме з переселенцями і людьми, які стрес пережили, саме цими вправами займатися? І як обирали, що саме такі вправи для них будуть підходити? Ну, цих вправ, мабуть, сотні різних. І вони не тільки там з університету. Я пам'ятаю різні курси режисерські. Кожний щось цю поличку, цей кошик мені кидав. І я коли почав думати про ці проблеми, про цю біду України і про моє місце, і мою методику якусь, я з цих низків вправ відібрав ті, які, як мені здалося, більш ефективно працюють саме для біженців і для хмельничан. Тому що ми теж відчуваємо ці повітряні тривоги, ми бігаємо в бомбосховище. І там, до речі, от ми сьогодні сюжет бачили, я проводив в інших місцях міста. От якраз бачили у сюжеті хлопчину, який розповідає, що попри свою таку інтровертність, він розворушився вже під час тренінгу і почав і готовий був знайомитись. От завдяки яким саме вправам це дається і задля чого насамперед? Ну дивіться, знову ми повернемося, тому що все, що ми робимо, йдемо від проблеми. От, наприклад, людина з психологом сидить одна і працює в якійсь своїй ментальній сфері, в фантазіях, от, думаєте про добре. Мені здається, що наразі треба більше комунікувати з людьми, спілкуватися, дивитися в очі, щоб один одному розказувати і вимивати ці всі стреси і свою біду. І спілкуватися – це дає певну енергію, а не тому, що я буду сидіти і думати знов кожний день оце, зомбувати себе цими переживаннями. Звичайно, від цього швидко нікуди не дінеться ця біда, ці переживання. Але все-таки шукати треба допомоги в людях, які поряд з тобою. А одразу були впевнені, що саме ті вправи, з якими ви визначились, що от саме вони принесуть користь і будуть ефективними? Та звичайно, тому що вони вже провірені на акторських тренінгах. Я бачу, як люди, які сьогодні, молодь, звичайно, яка сидить в смартфонах, за багато років перший раз в зрачок подивилися, кажу, які очі перед цим, який колір очей, от у вас голубі красиві. А вони навіть не знають, вони місяць один одного бачать, але вони в очі не дивляться, тому що їм головне очі, які тут, от цей екран смартфона. Того це всі методики провірені вже на акторах, ви знаєте, як той академік, який лікував Боткін жовтуху, він перш ніж лікувати, знайти методику, ліки, симптоматику виявити. Він заразив себе і дивився на собі, на своїй болячці, як лікувати. Так я це пройшов як актор і режисер, так що я був готовий працювати з таким контингентом людей. Коли взяли за цю справу? Перший день? Я навіть не пам'ятаю, якщо 24-го виникла війна, десь через неділю, може дві, от точно не пам'ятаю. Але це треба було прицілитися, зрозуміти своє місце, тому що кожний має якусь лінію оборони сьогодні. Кожен робить те, що вміє і хоче. Десь так от 30 березня, можливо, може на початок, лютого чи початок березня. Так. А скажіть, от комплекс справ, він однаковий для людей, які змушені були втекти для війни, і для тих, котрі живуть у Хмельницькому, у більш-менш, ну, відносно спокійному середовищі? Думаю, однаковий. Там просто в мене, якщо структура тренінгу, вона поділяється на три частини. Це, якби, таке пояснення, така міні-лекція про необхідність саме такої методики. Далі з дорослими, і в кінці, щоб діткам не було скучно. Сумно, от в театрі «Люк» я бачу, то я роблю щось таке прикольне на їх фантазію, уяву. Ми якісь танці робимо на асоціації, протанцюй бабусею, протанцюй сонячком, чи протанцюй там вірьовочкою, чи черевиком. Ну як можна протанцювати? А хай це вибухає, ці асоціації, тому що дорослі думають, як це черевиком протанцювати? Тобто домінує якийсь раціо в них, і вони не можуть віддатися, що черевик бух-бух-бух ходить. Діти легше розкриваються. Діти легше, тому що вони взагалі, акторська майстерність, це Станіславський говорив, що треба повернутися до безпосередності, наївності дітей. І дітей найбільші чемпіони органіки, природності, їх можуть переграти на сцені, знаєте хто? Тільки собаки. От собаки найорганічніші. От нам не вистачає такого світовідчуття, дитячого в житті. Дорослі теж там бабусі танцюють і сміються, їм прикольно там
шнуровкою потанцювати чи дощиком. Ну, це, до речі, ми цю вправу теж в кінці робимо. Так. А скажіть, чи траплялися такі випадки, коли людина зовсім закрита в собі і не вдається взагалі її якось розворушити? Це знову йде від психосоматичних порушень, від цих страхів. Вона боїться, цей затиск, він йде і на психологічний аспект. Все йде все від тіла. Те, що говорить оця наука, психосоматика, психологія, психіка плюс тіло. І, звичайно, ці люди, вони навіть на жінок бояться в очі подивитися, чи на чоловіків. Вони якісь стреси, вони в обороні весь час. Того треба їх розблокувати, і щоб він повірив, тому що ти не несеш якусь загрозу, що ти несеш добро. І хочеш навіть погляді, як Станіславський говорив, той промінь, він сказав російською, лучше із пускання пустити, а він тобі теж промінь, про сприйняття, щоб ви обмінялися цими енергіями. Це так чудово, ти зразу захочеш посміхатися і так далі. От я на вас дивлюся і посміхаюся. А я вам у відповідь. Ну, то вже. Оце називав Станіславський петелька і крючочок. Нас... Здебільшого вдається усе ж таки, так? Ну, зразу за один тренінг, звичайно, не зробиш. Це потрібна система, щоб він не думав і не виліз до тої скорлупи, з того м'язового корсету, як сказав Райх, отакий знаменитий лікар, який придумав цю методику психосоматики, від того корсету м'язового. У нас це всі болячки від цього, і психічні, і фізичні, що ми такі всі затиснуті, як прент, як залізобетон. Є таке. От серед переселенців, які наразі оселились у нашій Хмельницькій громаді, понад 1000 дітей, мається на увазі дітей шкільного віку. Як можуть батьки або найрідніші люди допомогти їм подолати стрес, поділилась дитяча, підліткова і сімейна психологиня Тетяна Матвійчук. Ми подивимось і продовжимо розмову із Володимиром Павловським. Чим можуть допомогти батьки? Ну, звичайно, задоволення або створення того безпечного простору – це перше, що потрібно. Задоволення потреб, їжа, пиття – це також дуже важливо. Можливо, повернення до того режиму дня, який був раніше, який дозволяє дитині відчути певну стабільність або знайому для неї ситуацію, в якій вона почувала себе більш-менш спокійно, комфортно, що давало їй можливість вірити в те, що далі буде стабільно. Так? Тобто буде повторення того, з чим вона вже знайома. Це також може бути те, що дозволяє батькам створити цей безпечний простір. Повернення до занять, з якими дитина була знайома. Діти часто втрачають інтерес до тих занять, але якщо ми разом з дитиною будемо, наприклад, візьмемо настольну гру і пограємо з дитиною, або почитаємо з нею книжку, або навіть візьмемо, помалюємо, тобто це може повернути дитину до того, що їй знайоме, і це може принести стає задоволення. Діти часто втрачають надію на майбутнє, і дійсно батькам дуже важливо проговорити з дітьми те, що війна – це не постійний процес, вона завершиться, і ми будемо поряд, і потім нам потрібно буде мати сили, мати ресурс для того, щоб все-таки будувати життя по-іншому. І це від батьків залежить, наскільки дитина зможе в це повірити. Дорослі, підлітки, наприклад, вони дуже часто не цінують те, в чому може бути їх, наприклад, внесок, да, в перемогу. Вони відчувають те, що вони не значать нічого, вони знецінюють те. І можна їх включати до волонтерської діяльності, якщо батьки цим займаються, наприклад, до якоїсь суспільної роботи, яка, можливо, навіть ті самі телеграм-канали і соціальні мережі, тобто підлітки, які знайомі з програмуванням, чому ні, вони можуть бути також мати свою користь. Ніхто не відміняє обійми. Це дуже важливі речі, тому що досить часто в ситуації стресу ми втрачаємо контроль над власним тілом. Воно ніби відмирає. Тобто я багато чула про те, що голова ніби окремо, а тіло окремо. І тут дуже важливо тілесні контакти, обійми, масажі, тілесні ігри, похлопування, дихання. Це те, що знайоме дорослим з маленькими дітками, але обійми для дітей 10 років, 12 років, це також є важлива
річ, яка дозволить їм відчути цей контакт, який дає відчуття безпеки і такої взаємності і згуртованості. От коли йдеться про тренінги для дітей, чи практикуєте обійми і які ще такі вправи, які працюють на об'єднання і відчуття безпеки? Якщо говорити про методику, специфіку роботи з дітьми, то, звичайно, це перш за все ігрова методика, тому що через гру вони пізнають ці всі елементи підсвідомо, вони не думають. Звичайно, контакти, обійми, те саме, вона має бути заразливою, цікавою для них, мають якийсь аспект змагання, якісь батли такі, як сьогодні кажуть, в чомусь перемогти, тому що в нас все закладено, ця боротьба, бути першим, бути краще, тоді вона як самооцінка росте, коли вона перемагає десь там, стають коло і я вам пускаю хлопок, ви мені відповідаєте, а потім шукаєте інших, і це теж якийсь контакт, це теж якась взаємодія. Плюс багато інших ігор, про них багато, довго можна розказувати. А те, що стосується обіймів, вони, якщо практикуєте, вони, якщо діти і дорослі, от відрізняються вони? Я думаю, ні, тому що знов я запевняю про свій такий меседж, що ми маємо повернутися до дітей. Але коли я провожу, це не просто обійми, це певні механізми, певні складові, оці сходинки, як обійнятися. Зразу я дивлюся вам в очі, в зрачок, виникає якийсь поштовх такий. Це поштовх до слова, воно формується всередині. І потім я його випускаю, воно вже готове вилетіти, так само, як обійми. Я вже обіймаю внутрішню, а потім це все реалізую моторно, а потім ще дограю його знову в уяві. Я ще далі дивлюся і про щось хороше говорю. Ну, в театрі по-іншому, ти можеш опоненту, партнеру щось сказати, навіть приємне, але подумати щось погане. Це називають підтекст. От, там вже по-іншому. А тут якісь доброзичливі такі речі. Бачите, тут є техніка певна. Є ці мікроби, ці всі тонкі якісь молекули розказують тоді. Ну, це для актора і для людей теж, тому що це входить, ця механіка входить під свідомість, і вона вже робить це спонтанно, імпульсивно. Те, що стосується театру «Без меж», як часто ви там практикуєте з акторами такі вправи? Постійно, тому що Центр національного виховання «Без меж» працює з дітьми. Ну, у мене приходять юнаки, дівчата і дорослі. Ну, ви знаєте про проекти «Монологи війни», так, «Діалоги Майдану» і так далі. З цього все починається, як спортсмен, як онук десь півроку вивчав всі елементи захисту і нападу, фехтування в шпазі, так і тут перед виходом в роль це рано давати, тому що це навіть загрозливо. Зразу дитина набуває якихось штампів, стереотипів. Багато так викладачів, художніх керівників, дитячих колективів неправильно працюють. Треба від простого до складного йти, оці всі комунікації, зв'язки, з тілом працювати. Вони отакі приходять, як в мене Тарас Цимбалюк, знаменитий актор, зірка українського кіно, прийшов з КВН, так. То це скільки ж мені треба роботи, щоб він став легким. А легкість – це значить, ті м'язи виходять, і ти легкий в спілкуванні. Це зразу видно людину, як вона спілкується. Це ж, я ж говорив, шлях до нездоров'я. Бачила днями ваш пост про те, що із початком такої повномасштабної війни усі ми змінилися, змінився і театр «Без меж», і ви запрошуєте до участі у репетиціях і хмельничан, і переселенців. Які репетиції зараз відбуваються? Ну, переселенці – це здебільшого так фрагментарна робота, тому що в них свої, от, наприклад, прийшли студенти першого курсу університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карова. Я з ними попрацював прямо на вулиці, ми там біля кінотеатру бігали. А потім вони вже пішли в театр, там якусь виставу ставили, це правильно. Вони зараз всі тут, навіть викладач їх, художній керівник курсу, в городку живе, і вони туди їздять на тренінг. Хто приходить, той залюбки я беру, тому що їм треба спілкуватися, комунікувати після їх стресів. Ну, не можу не запитати, плануєте продовжити «Монологи війни»? Я думаю, що це буде вже абсолютно щось інше, але треба зараз нам перечекати. Наразі ми в Центрі національного виховання учнівської молоді із співробітниками творчими
центру і з учасниками готуємо композицію на тему українсько-російської війни. Така поетично-музична вокальна композиція. Щось таке фундаментальне, воно має визріти, тому що зараз, наразі, знаєте, люди, ну, є проблеми, що вони приходять так от, ну, в театр то йдуть, а отак в самодіяльності трошки важко їх зібрати і зробити щось. І учасників, половину моїх акторів, ну, справжніх, ну, не акторів, а учасників, які брали участь в цих проєктах, той на війні, той волонтерством займається, дуже всі зайняті. Я маю цей сегмент театру, а молодіжний легше зробити, тому що вони не на війні. Але пороз'їжджалися всі багато по своїх районних центрах області, по Житомирській області, в мене є учасники. Це проблема зараз. Понад 30 тисяч переселенців оселилися, ну, тимчасово оселилися у Хмельницькій громаді. Це тільки ті, котрі зареєструвалися. Цю цифру днями озвучив Хмельницький міський голова. От якщо ці люди відчувають потребу у таких вправах, бо у такій ситуації перебувають, порадьте, будь ласка, куди їм звертатися? Я навіть не скажу, тому що я не в курсі, хто робить ці психологи. Я знаю, що... Ні, а те, що стосується ваших вправ і ваших тренінгів. От якщо хочуть на ваш потрапити, то куди їм прийти? Ну, дивіться, я це все по виклику, це немає якогось жорсткого графіку. Є центр соціально-психологічної допомоги, він в центрі міста, але я проводжу тренінги в їх спальній кімнаті, де переселенці знаходяться. Це герої Проскурівського підпілля. 16. Це недалеко від... Оця лінія, алея від, йде до базару від поліклініки. Uh-huh. Це з лівої сторони біля магазину, рибалка там знаходиться. Там можна прийти, але це краще прийти все-таки в театр «Ляльок» кожен четвер, десь час о 13.20, отак. І там я провожу з батьками, дітьми цей тренінг. Оце точно ці вистави йдуть по графіку, і я там. І після вистави? Після вистави я їх зупиняю, десь 20 хвилин, ми з ними 20-25 працюємо. Так що прошу, я буду радий вас бачити. А скажіть, чи можуть дорослі, а можливо навіть діти, от від вас навчитися і потім практикувати ці вправи у таких стресових ситуаціях, які, на жаль, досить часто зараз трапляються? Ну, давайте я покажу одну-дві вправи. От якраз хотіла вас про це попросити. Будь ласка, покажіть. Ну, дивіться, коли ми сидимо в бомбосховищах, чи часті тривоги повітряні, звичайно, рветься якийсь біоритм. Наприклад, ну, так буває, що я не біжу в бомбосховище, але після повітряного сигналу, повітряної тривоги, я вже не можу спати. Звичайно, ви знаєте, що людина втомлюється, коли ці ритми порушуються. То можна за пару секунд, хвилину-дві відновити цю енергію. Давайте я покажу. Значить, робимо разом, добре? Ага, давайте. Беремо пальчик до пальчика, приєднуємо. Ні про що не думаємо. Абсолютно ми порожні, ментально, як барабан. Нічого не треба думати. Тільки не тисніть, а легенько, ніжно. Угу. Отак посиділи секунд 7-10. Заплющити очі обов'язково, так? Ну, так, да, тому що ми зосереджуємося більше на відчутті, щоб не дивитися десь, зайві об'єкти не заважали. Потім після 7 секунд беремо від середини лоба, отак проводимо до вух і скидаємо цю енергію. Можна подумати, геть-геть переживання, геть війну, геть згадки, геть втрати. Так, додолу. Знову беремо пальчики, не будемо 7 секунд зразу, і вже від очей до вух. Проводимо легенько, ніжно і знову скидаємо, геть-геть. Знову робимо, вже від носу до вух проводимо і скидаємо. Якщо це дуже напрягає ліньки так довго працювати, аж три рази, жартую, можна один раз зробити. Те саме робимо. І вже від лоба, отак, знаєш, як віером проходимо все обличчя. Раз донизу до бороди і скидаємо. А тепер скажіть чесно, тільки чесно, посвіжішало обличчя. Ну, я потім подивлюсь себе у записі. Ні, відчуття ваше. От зразу йде якийсь холод, правда? Якась свіжість, якась бадьорість. Ну, я як полегшення відчула. Відлегшив, значить розблокованість певна. Як це якісь тут не треба думати про фізіологію, як це там робиться всередині, нам цього і не треба. Я знаю, що це працює.
І... Ну, я насправді, скажу вам, не встигла, ну, не зуміла розслабитись, тому що все ж таки розумію відповідальність, бо ж веду програму. Це дома, оце, це і вчить, вже ви запам'ятали, і ці біженці чи хмельничани в цих тренінгах це можуть робити дома самостійно, тут вже не важко. Я дякую вам, пане Володимире. От завдяки Володимиру Павловському ми дізналися, які вправи можна робити, якщо раптом застресували. Дуже сподіваюся, що ті вправи, які щойно пан Володимир показав і про які розповідав, що ми будемо застосовувати, знаєте, нехай навіть після дуже важкого трудового дня, але обов'язково мирного дня. Тож швидкої перемоги усім нам, ну, разом до перемоги. Дякую вам.